Слава Україні! Раді вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили і відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення ССО. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні, завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної співпраці, будуть надавати допомогу. У вас, я сподіваюся, є якісь старші, які проблемні питання. Я візьму ваш контакт. Є машина ось одна, бачите, з антенкою. Підходьте, вам дадуть інтернет. І он друга, підходьте. На інтернет позвоніть.